спасіння. Хрест – це не була остання крапка. Ісуса поклали до гробу. Ісус вийшов з гробу. Але не сталося так, як хотіли люди, бо вони йшли попри хрест, кивали головами і казали: «О, інших спасав, себе спасти не може. Якщо ти Син Божий, свій без Христа». Деколи ми маємо свій сценарій нашої долі, долі нашої України, нашої перемоги, але Божі плани не завжди співпадають із такими нашими думками, нашим поглядом. Хоча би ось ця подія Христа Господнього ще раз нам свідчить: зійди з Христа. Але Божа сила проявилася в інший момент. Коли Христа вже поклали до гробу, коли закрили каменем гріб, тоді Ісус вийшов. Але не тоді, коли хотіли цього люди. Бо Божий задум не співпадає, бо ми багато чого просто не розуміємо і багато чого не можемо збагнути нашим обмеженим людським розумом. Але Мати Божа стояла під хрестом свого Сина Ісуса і помагала так йому, що була присутня. Він бачив маму, бачив її співстраждання, співтерпіння. І, можливо, ті терпіння Ісусові на хресті було переносити легше, бо він бачив очі мами, які його надихали, бачив обличчя мами, яке було з ним, бачив її присутність. І Богородиця сьогодні є з тими, хто втратив своїх рідних і близьких, дорогих людей, синів і дочок, цвіт нації, молодь, тих, хто є поранений, тих, хто дуже-дуже сильно переживає водіти їхні на нулю, на фронті, на передовій, Богородиця з усіма нами, брати і сестри. Та як була з Ісусом під Христом, надихає нас, опускаються руки, ми кажемо, немає сили.